17:00 на годиннику. Ви дивитесь новини, і ми продовжуємо інформаційний день четверга, 27 лютого, у студії Сергій Барашевський. У Львові у місцях масового перебування людей почали встановлювати антисептики для рук. Такі дозатори вже є у міській раді та центрах надання адміністративних послуг міста. Їх почали встановлювати у школах, лікарнях та адміністративних будівлях. Згодом їх встановлять і у нічлісці для безпритульних, що на вулиці Кирилівській. У мерії звернулись до власників магазинів, закладів громадського харчування та готелів, аби вони теж встановлювали стійки з антисептиком для рук. Також у місті від цього сьогодні почала роботу гаряча лінія, де консультують щодо коронавірусу. Ми пропонуємо всім людям, хто до нас приходить, продезінфікувати свої руки. Користуватись дуже просто. Одну ручку підносите, іншу натискаєте і розтираєте. Ідея дуже гарна, причому має практичне значення, бо за те, що людина користується скрізь, руками тримається за ручки, і будь-де, і заходить, так? А особливо в даний час, зараз цей період грипу і тої коронавірусу, це дуже дякую. Добре було, щоб воно було практично скрізь, на всіх місцях. Такі системи гігієни рук вже встановили у всіх центрах надання адміністративних послуг міста, зокрема і тут, на площі Ринок. Оскільки ЦНАПи міста Львова та їх територіальні підрозділи звертаються протягом тижні від 11 до 12,5 тисяч клієнтів, це є значний показник, ми таким чином стимулюємо мешканців, розказуємо їм про те, як правильно себе поводити в таких ситуаціях і акцентуємо увагу, що їхнє здоров'я в їхніх руках і, власне, дезінфекція рук – це є перший такий ключовий етап. Першим навчальним закладом, де коштом міста встановили стійки з антисептиками для рук, став ліцей номер 8. Ми завжди перебуваємо в громадському транспорті або, в принципі, на вулиці, де є дуже багато всяких інфекцій, захворювань, бактерій. І така штука, вона, в принципі, корисна. Завжди можеш зайти, продезінфікувати руки. Ця штука дійсно потрібна, особливо, якщо їх буде більше знову по місті, в торгових центрах, в туалетах торгових центрів. Бо дезінфікація, в принципі, потрібна кожному з нас. Директор ліцею каже, такого антисептика має вистачити до кінця навчального року. Ми маємо два такі. Дві штуки ми їх маємо, і цього абсолютно достатньо для того, щоб продезінфікувати при потребі руки всім людям, які в нас є в школі, і дітям, і вчителям, і працівникам. Це, перш за все, безпека, якось навіть психологічно для себе краще, приємніше, коли ти щось робиш для того, щоб якомога бути безпечнішим в середовищі, де є багато людей. Місто розпочало купувати антисептики для рук для всіх комунальних підприємств, де є великі потоки людей. Роблять це, аби запобігти або мінімізувати поширення будь-яких респіраторних захворювань, зокрема і коронавірусу. На сьогоднішній день вже є в 8-й школі встановлені такі стійки з дозаторами, також в 45 дитячих клубах настінні дозатори вже також є встановлені, вчора ми їх встановлювали. Сьогодні до кінця дня ще у 10 школах мають бути доставлені. І я думаю, що впродовж тижня наступного ми забезпечимо всі наші установи такими апаратами. Також відтепер на гарячій лінії міста Львова діє окрема лінія, куди люди зможуть зателефонувати та отримати усю необхідну інформацію від лікаря-інфекціоніста щодо гострого респіраторного захворювання, зокрема коронавірусу. На цій гарячій лінії на номері 1580 ми ввели новий сервіс. Новий сервіс, де людина може зателефонувати і поцікавитися ситуацією з тим, які в нас захворювання є на грип, яка ситуація з коронавірусом, чи є такі захворювання, як діяти в тій чи іншій ситуації. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів. Сьогодні приблизно о 10-й годині ранку мешканці кількох сіл розпочали акцію протесту на трасі Київ-Чоп. У селі Малихів, що біля Львова, майже півсотні людей ходили по пішохідному переходу. У такий спосіб вони протестували проти приєднання до Львівської об'єднаної територіальної громади.
ми розуміємо, що про нас, тобто наші плани, наші якісь перспективні плани, наш розвиток, він на тому місці і зупиниться. Тому що буде в перспективі якось, напевно, розвиток Львова більше, а не нашого села і наших сіл, якщо так взяти докупи. Бюджет, він же буде не централізований в нас, та, а будуть розпоряджатися з ним у Львівському ОТГ. От чому ми не хочемо. Про цю акцію протесту ми розповімо у наступному випуску новин. «Львівводоканал» не отримував жодного запиту від Міністерства юстиції щодо утилізації контрафактного алкоголю. Про це повідомила речниця «Львівводоканалу» Уляна Горбата. Ми не маємо права зливати, приймати у себе на очисних спорудах речовину невідомого походження. Отже, до нас, якщо привозять якусь речовину, яка потребує утилізації на міських очисних спорудах, то обов'язково має бути супровідний лист, у якому описані усі характеристики. Це має бути хімічний склад цієї речовини, об'єми вказані чітко, аби наші експерти могли надати висновок, чи можемо ми прийняти цю речовину. Нагадаю, вчора у Винниках поблизу Львова почали утилізовувати найбільшу в історії України партію алкоголю – більше 14 тонн горілки. За словами міністра юстиції Дениса Малюськи, уся партія – це горілка різних марок із Хмельниччини, і уся вона фальсифікована. Цю горілку конфіскували у 2014 році. Вчора начальник Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Юрій Добош сказав, що увесь фальсифікат зливатимуть в очисні споруди – вони, нагадаю, належать Львівводоканалу. Оцей барвник потім буде спущений в відповідні пропорції також в резервуар, куди, власне, зливається весь конфіскований алкогольний продукт. І опісля він буде вилитий на очисних спорудах. Народна депутатка та членкиня політичної партії «Опозиційна платформа за життя» Наталія Королевська покинула сьогоднішнє засідання у Львівській облдержадміністрації. Сталося це під час виїзного засідання Комітету Верховної Ради із питань соціальної політики та захисту прав ветеранів у Львові, участь у якому і брала Наталія Королевська. Туди прийшли активісти із вимогою, аби депутатка визнала Росію агресором. Відповідайте на питання вже. Як не кричати, коли раз по Московську приїжджає сюди, ви кажете, не кричати. Це у Львові люди. Це питання до вас задають. Ти агресор чи ні? Це у Львові приїхала Шушвера Вона не буде. Після цього у засіданні оголосили перерву, а Наталія Королевська покинула залу. Львів'янка Мар'яна Кіяновська стала лауреаткою Шевченківської премії. Нагороду письменниця отримала в номінації «Література» за збірку поезій «Бабин Яр» голосами. Другим лауреатом став Тарас Прохасько зі збіркою есеїв «Так, але». На своїй сторінці у Фейсбуці Мар'яна Кіяновська написала, цитую, «Бабин Яр голосами прийшла мені так, як ніколи не прийде жодна інша книжка. Вона не просто частина мого життя, вона частина мого живого тіла». Кінець цитати. І це всі новини на цю мить. Важливу для вас інформацію повідомляйте нам за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Наступний випуск новин дивіться о 19:00. Дочекайтесь.